Для тебе є дві новини. Погана лікар сказав, що без антибіотика не обійтись. Знову антибіотик, знову діарея, здуття і спаз. І хороша новина. Я тобі рекомендую приймати лактіалі. Так, так, лактіалі з першого дня прийому антибіотиків. Коли антибіотик, тоді лактіалі. Так, так, лактіалі. Інноваційна технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник. Рада тебе бачити, як зараз почуваєшся? Лактіалі і мікрофлора в порядку. Від фармак.